В Одесі розгорнули брудну кампанію проти опозиційної платформи «За життя». На вулицях міста розмістили білборди з провокативними написами, які спотворюють ідеологію політсили. У партії заявляють, що провокацію замовили політичні опоненти. Докладніше про це далі. По всій Одесі білборди із зображенням кандидатів у народні депутати Іллі Киви та Вадима Рабіновича. А внизу підпис «Опозиційна платформа «За життя». Була б моя воля, розстрілював би автобуси Донецьк-Київ, Київ-Донецьк». Дехто з одеситів одразу зрозумів – це фейк і провокація. Адже такі висловлювання не відповідають ідеології партії. Это известные технологии во всех странах, это международная практика. Вот, и более сильного кандидата стараются очернить любыми путями. Юристи констатують, це грубе порушення законодавства одразу за кількома статтями. Зображення кандидатів і логотип поліцейські використали без їхньої згоди. Окрім того, білборди цілком анонімні, не містять жодного посилання ні на замовника, ні на типографію. Приписали слова ті, які людина не говорила, з певною метою, саме для того, щоб, скажімо так, різко позбавити кількість голосів на його підтримку, відповідно, або на підтримку партії, відповідно, зменшити можливість або вірогідність бути обраними. Це теж Кримінальний кодекс захищає. Нардеп від опозиційної платформи «За життя» Микола Скорик каже, розмістити рекламу в Одесі неможливо без згодження з міськрадою. А враховуючи, що мер Геннадій Труханов йде на вибори під прапорами найближчих конкурентів опозиційної платформи «За життя», напрошується запитання, чи не причетна одеська мерія до чорного піару. Я впевнений, що певні люди в міській раді сказали, що ви робіть, а ми вас прикриємо. Інакше бути не могло. І я хочу звернутися до мера пана Труханова. Якщо це не він, то мають понести відповідальність люди в департаменті, відповідному департаменті міської ради благоустрою та реклами, які за це відповідають. Якщо цього не станеться, то автоматично відповідальність за ці дії лягає на пана Труханова і його команду. Інакше бути не може. Я не буду говорити якимись дипломатичними фразами, хтось, десь, начебто. Це абсолютно неправда. Це дії міської влади, яка начебто увійшла в іншу політичну силу, яка боїться нашої політичної сили і бачить рейтинги по місту Одеса опозиційної платформи «За життя». Більше того, у Київському районі Одеси опоненти перейшли до відвертого насилля, розповідає Віктор Баранський, кандидат на виборах по цьому округу від опозиційної платформи «За життя». Невідомі молодики нападають на його агітаційні намети, ріжуть їх і підпалюють. За кілька днів пошкодили вже 7, а ще залякують волонтерів. Это совершили люди, которые причисляют себя к патриотическим организациям, а на самом деле де-факто просто рэкетиры и бандиты под такой вот благородной вывеской. І більше того, наскільки нам відомо, вони знаходяться на содержанні у міської влади. Баранський звернувся до правоохоронців. Проте там напади кваліфікували як адміністративні, тобто незначні порушення. Щодо провокативних білбордів, до поліції та міськради із заявами звернувся нардеп Микола Скорик. Із вимогою знайти та покарати винуватців, а також невідкладно демонтувати незаконну рекламу. Утім, уже другу добу антиреклама продовжує вводити в оману одеситів. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.